Лиманський напрям, що від початку літа росіяни намагаються пробити тут нашу оборону. Найзапекліші бої точаться за Серебрянське лісництво. Атакуючи російську піхоту, нашим оборонцям вдалося зупинити. Але от ворожа артилерія не дає спокою. А зі мною вибіг, слышиш? Наверное, кацапи гасят, не слышу. Работаем по этой. Плюс, плюс. Двое температура заряда 20 градусов. Стрелять будем на минус. Так керує своєю батареєю офіцер 67-ї бригади «Дуг» Семен. Його гармаші намагаються працювати на випередження і накривати російські гармати ще до початку їхньої роботи. За півтора роки активної війни росіяни трохи навчились уникати превентивних ударів. Та й снарядів досі не шкодують. Якщо навіть порахувати от тут, де ми знаходимося, ну, як день порахувати, це більше там 200-300 прильотів. Так, по всій окрузі. Дуже багато. Будь-який момент. Тут неможливо сказати, там, коли воно почнеться, через півгодини, через годину, чи завтра. Ну, зараз ми тут сидимо, каву п'ємо, а через 3 хвилини можемо сидіти в подвалі, чекати, поки закінчиться обстріл. Лінія фронту на Лиманському напрямку зараз відносно стабілізувалась і почалась позиційна війна на виснаження. Основну роль тут виконує саме артилерія. Наші гармаші б'ють на будь-який рух чи пересування на ворожих позиціях. Росіяни, на жаль, теж не відмовчуються. Це не по нам. Коли по нам чутно, що чітко чутно, коли по нам. Розрахунок, яким командує Кирило, до суцільної канонади вже звик. Позиції хлопців добре замасковані, а значить у відносній безпеці. Тут гармаші прикривають нашу піхоту. Їй в окопах зараз найважче. Від ворожої артилерії піхотинці мають найбільше втрат. Один зі снарядів Кирило підписав від свого друга, аби помститись за його смерть. Це я підписав від товариша, якого знав більше 20 років. Недавно він загинув, і учора були похорони. На жаль, мене не вийшло до нього потрапити. Але до нього обов'язково я заїду. Дуже сумно. Чекати на помсту Кирилові довго не доводиться. Ледве наші безпілотники знаходять ціль, розрахунок миттєво починає свою пекельну роботу. Погнали. Один снаряд в огонь. Постріл! За своїх друзів, рідних та побратимів на передовій мстять всі. Пану Калині 64, і це його вже 7-ма війна. Чоловік каже, вона найважча і сподівається, що остання. Вся родина офіцера теж зараз у війську виборює для України перемогу, адже без неї не буде і самої України. Якщо ми програємо цю війну, буде те саме. От я не хочу її програти, я не хочу, тому що всі закордонні втечуть. І буде хуже, ніж 33. Я в цьому абсолютно впевнений. Нам не пробачать цю незалежність. Тому що ця війна за незалежність буде довгою, пан Калина більш ніж впевнений. Тому сили і витривалості треба набратись всім. Навіть тим, хто зараз в тилу. Один снаряд вогонь. Постріл! Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.